нас загорання в лісі, в кварталі 10-му. Просимо вашої допомоги. Все, дякую, чекаємо. Виконання протокольного рішення Державної комісії ТЕБ ТНС сьогодні на території Михайлівського лісництва Вінницького державного лісогосподарського підприємства були проведені спільно-тактико-спеціальні навчання по гасінню умовної пожежі. До гасіння пожежі було залучена техніка лісового господарства та оперативно-рятувальні підрозділи міста Вінниці. Поставлені завдання, які відпрацьовувалися під час навчання, відпрацьовані на загальну оцінку добре. Аналогічні навчання були проведені в кожному району Вінницької області. Спільні навчання дають нам змогу на практиці відпрацювати гасіння лісових пожеж в умовах більш приближених до реальних. Наступив пожежонебезпечний період. Звертаємося до вас з проханням не розводити багаття в недозволених місцях. Ні в якому разі не можна спалювати сухосійну рослинність.